Що робити зі сміттям у Хмельницькому, задумується вже не перша тутешня влада, щоразу обіцяючи серйозно взятися за розв'язання проблеми. Чергова спроба – це нова концепція, яка передбачає декілька етапів. Перший з них – запровадження вже цього року видобутку на міському сміттєзвалищі метану і вуглекислого газу. Фахівці, які досліджували питання, запевняють, газ на смітнику є і він обов'язково принесе прибуток місту. Currently is emitting methane and carbon dioxide. Всередині є метан і CO2. Our plan would drill wells into the landfill. План полягає в тому, щоб просверлити спеціальні скважини в цьому полігоні. Extract those gases. І добувати газ з полігону. And run them through a generator to produce electricity. І пропускати їх через генератор, який буде виробляти електроенергію. Звалищний газ генеруватимуть у електроенергію. Усе це, за задумом авторів концепції, за кошти інвестора, котрий і сплачуватиме місту оренду. Другий пункт плану складніший. Він передбачає запровадження на смітнику виробництва спеціальних пелетів, які замінять дерев'яні і підуть на опалення, а ще біогазу. Щоправда, для цього спочатку потрібно придбати за кілька сотень євро бюджетних грошей якісну сміттєсортувальну лінію. Якщо до нього додати і пресове обладнання, ще плюс кілька сотень євро, функціональність сміттєвого полігону можна буде продовжити років на 10-12, кажуть у мерії. Це не є, скажімо так, остаточний доконаний варіант, по якому ми будемо працювати, але це один з варіантів, який є реальний, який можна втілювати, під який є можливість отримати фінансовий ресурс і який об'єктивно може дати Хмельницькому до 2020 року повноцінне сміттєприробне підприємство, яке буде і сортувати, яке буде, власне, і переробляти. Найскладніший і найвитратніший пункт плану – це будівництво сміттєпереробного заводу. За попередніми підрахунками, на це потрібно близько 35 мільйонів доларів США. Звісно, такі гроші з бюджету не витягнеш, потрібно шукати інвестора. А як свідчить практика спілкування із потенційними вкладниками грошей, серед них чимало неблагонадійних. Компанія, яка обіцяла залучити 90 мільйонів євро інвестицій на наш полігон, насправді людина, яка обіцяла це зробити, вона оформлена фізичним особовим підприємцем, є на загальній системі податкування і не платила жодної копійки податків з 2013 року, а фірма, на яку мали бути залучені ці кошти як кредит ЄБРР, як нам розказували, фактично має статутний капітал 10 тисяч гривень, два співвласника по 5 тисяч гривень. І все-таки інвестор знайдеться, переконані автори нової концепції утилізації відходів, адже є приклади успішних іноземних компаній, які будують сміттєпереробні підприємства по всій Європі. Місто, щоправда, буде змушене витягти з бюджетної кишені ще 5 мільйонів вітчизняних грошей на виготовлення проєктно-кошторисної документації. А хмельничани тоді більше сплачуватимуть за утилізацію сміття – приблизно у 5 разів. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.